Давайте коротко про мене. Саме в даний час я вже не працюю на логіці. Я працюю Head of Development в проєкті 12.0 і так само фаундер компанії Jabber. Я є членом програмного комітету Morning Git Logica, Kotlin Knight і DevOps Ukraine. Окей, про що ми будемо сьогодні говорити? Перш за все, зробимо невелике інтро. Для чого це взагалі все треба, для чого цей Atomix, і як він взагалі переплітається з distributed системами. Поговоримо про те, як будувати кластер на базі Atomix, які в нього є примітиви, якими ви можете використовувати при побудові своїх бізнес-задач. Зробимо невелике демо, постараюсь зробити його цікавим, і поговоримо буквально чуть-чуть про тестування, як це все тестувати. Протягом всієї доповіді оцей хештег буде знаходитися зверху, і ті, хто будуть вимушені піти раніше або не зможуть задати запитання через те, що не вистачить часу або ще щось, то пишіть в Твіттері з цим хештегом, я після доповіді порев'ювую, спробую відповісти. Окей, починаємо. Добре, що таке взагалі Atomix? Якщо просто погуглити і зайти на їхню сторінку, то це реактивний Java Framework для побудови Fault-Tolerant Distributed System. Тобто ключові речі тут реактивний і фреймворк для побудови Distributed System. Тобто не Distributed System, фреймворк. Для того, щоб більш провести аналогію, можна згадати про Spring MVC, який покликаний для того, щоб будувати MVC-проекти. Тобто є шаблон, є якийсь інтерфейс, грубо кажучи, задекларований, є його імплементація. Наприклад, є Spring Web Services, теж набір бібліотек, згрубша фреймворк для побудови SOAP API і SOAP сервісів. Ну і там, грубо кажучи, Google Web Toolkit для побудови якогось UI на Java. Тобто є потреба, є якийсь інтерфейс і є для нього імплементація. Є якийсь фреймворк, який вам дає для цього свій набір бібліотек, тулзів, які ви просто використовуєте і будуєте по вже до вас придуманих форматах і шаблонах. Аналогічно і Atomix для побудови Distributed System. Більше нічого. Сам по собі він не є ніякою системою і ніякої бізнес-задачі для вас не вирішує. Тоді що таке взагалі Distributed System? Якщо коротко, це система, яка складається з більше ніж одного елемента, ну, по замовченню. Всі ці елементи об'єднані в одну спільну мережу. Вони можуть комунікувати один з одним, знати один про одного. Вони всі є конкурентні, тобто виконують якусь роботу в паралелі, не залежачи один на одного, не блокуючи один одного, і вони вміють шерити ресурси. Тобто, от, в принципі, такі короткі тезиси, як характеризувати distributed систему. Якщо навести приклад, то Cassandra, для прикладу, це distributed система. Чому? Тому що на всіх нодах шериться state, тобто є реплікації, є partitioning, дані розповсюджуються, і кожна нода Cassandra є взаємозамінною, тобто вони є ідентичні. Аналогічно можна сказати Apache Spark, він теж є distributed системою. Ви будуєте з нього кластер, всі ноди одинакові, дані розповсюдилися, точніше джоби по воркерах розповсюдились, робота виконалась, змержилась, ви отримали результат. Atomix не є distributed системою, але за допомогою нього ви можете побудувати якусь свою специфічну імплементацію типу Cassandra, а згрубше якогось сториджа, так і свою імплементацію якогось task-екзекьютора, наприклад, як Apache Spark. І взагалі, щоб вже розставити так крапки над і відчути різницю, де distributed система, а де все інше, задінемо таку трохи хулюварну тему, це мікросервіси. Зараз про них, не знаю чому зараз, але зараз чомусь про них багато говорять і порівнюють з усім. То, для прикладу, якась класична архітектура мікросервісів, де є API Gateway, де є якісь сервіси і є дані. Правило хорошого дизайну таке, що кожен з мікросервісів – це є маленька аплікація, яка володіє своїм доменом, яка володіє або, ну, це залежно, як ви їх будуєте, або по домену, або по логіці, по behavior driven development. Тобто в даному випадку там вони по-любому якось поділені. Кожен з цих мікросервісів є своєю незалежною аплікацією. Вона може знати про інших і комунікувати, а може не знати. Але що точно вона володіє і нікому не дозволяє, так це своїми даними. В неї є якась своя база, своя табличка, і тільки вона має туди доступ. Якщо сервіс 2 доступається до бази даних сервіс 1, це вже поганий дизайн і згрубша
не мікросервісна архітектура. Якщо провести аналогію до distributed систем, то це теж багатомодульна система. Проте комунікація між нодами може бути як взагалі повністю об'єднана в одну павутину, так і деякі можуть комунікувати, а деякі ні. І в них можуть бути, а можуть не бути шерені ресурси. І це абсолютно нормально, на відміну від мікросервісів. І щоб відчути цю границю, де від одного рішення переходять до іншого, можна припустити десь ось так, що в вашій системі є якийсь сервіс, який тригерить виконання задач на кластері Apache Spark. Це якась така класичний перехід від одного рішення до іншого. Я надію, що приблизно якось така різниця вже зрозуміла, щоб розставити крапки над і і сказати, що distributed система – це от зрозуміло, що це, як воно приблизно працює. Тоді для чого вони нам потрібні? Якщо ми вже зрозуміли, що це, для чого? Які вони задачі вирішують? В першу чергу ми вирішуємо якусь задачу, таку як розширюваність та scalability. Тобто в будь-який момент ми хочемо вміти розширюватись і практично в будь-який момент ми хочемо звужуватись. Наприклад, якщо є якісь гарячі моменти навантаження на наш кластер, ми хочемо його збільшити, а потім його зменшити, і щоб це не приносило якихось затрат як людських ресурсів, так і матеріальних, і, звісно, часових. Щоб це все відбувалося автоматично, кластер сам ребалансувався. Ну і така класична проблема, яку, звісно, дистриб'ютор системи покликані вирішувати. Потім це швидкість. Тобто всі ми знаємо, що якусь примітивну задачу, не знаю, там розіслати 100 імейлів, скейлити, по суті, не потрібно. Це якась така задача, якщо ви її заскейлите навіть на одному ядрі там, чи на кілька ядрах в потоках, ви більше втратите часу на перемикання контекстів, ніж буде виконуватись сама задача. Але якщо у вас, не знаю, мільйони цих імейлів, і у вас задача стоїть, не знаю, розіслати якесь повідомлення про акцію за 5 хвилин до її початку, в цьому випадку скейлінг, навіть не скейлінг, а паралелізація вам допоможе. І тут потрібно буде якусь distributed систему, і тут потрібно буде цю задачу скейлити, і, відповідно, швидкість виконання буде кращою. Тобто швидкість теж грає ключову роль, якщо правильно використовувати і підходити до бізнес-задачі. Ну і надійність. Тобто, знову ж таки, якщо ми можемо безболісно скейлити наш кластер, значить це означає, що якщо якась нода вилетить з кластеру по якійсь причині, пропала мережа або вона згоріла банально, то ми не втратимо як ні дані, так і ні наші якісь задачі, які там виконувались. Тобто там повинен бути якийсь стейт, ми йому довіряємо, він distributed state, тобто кожна нода про нього знає, і якщо з якоюсь нодою щось стається, вона зникає з кластеру, інші це підхоплюють і продовжують виконання. Тобто ми довіряємо цьому кластеру. Якась надійність у нас має бути. Ну і приклади, коли ми це можемо використовувати, банально це обробка великих даних. Саме не збереження, тому що зберігати ми можемо взагалі там на файлах в S3 десь в клауді. І це не є зараз суттєвою проблемою, як зберігати великі дані. А от обробити їх, це постає якоюсь проблемою. Як і батч-процесінг, так і стрім-процесінг. Все це вимагає великих ресурсів. І тут потрібно будувати якісь distributed системи, які будуть це скейлити. Банально той самий підхід MapReduce. По-любому передбачає, що ви це рознесете, заскейлите, обрахуєте і змержуєте в єдиний результат. І багатозадачність. Те, про що я теж вже згадував, банально з цими ж самими імейлами. Коли задача не виглядає складною, але її багато і ваші часові можливості обмежені. Тобто вам це треба зробити якнайшвидше. Такий критерій. Тоді дистриб'ютор системи теж приходять на допомогу. Ну і взагалі багато є бізнес-задач, треба вже дивитися. Навіть те ж саме збереження даних теж може аплаїтись на distributed системи. Для того і будують такі бази даних, як там Mongo, Cassandra і пішло-поїхало. Тобто інакше їх би не було. Ну і як? Як тоді їх будувати? Тут є один такий жарт. Я не знаю, він не всім заходить. Я зараз спробую, я постараюся. Ну якщо не зайде, то напишете фідбіку, я обов'язково наступний раз поміняю. Коротше, яка перша літера алфавіту? Всі готові? Ану. Ну, коротше, я розумію, що ви всі знаєте, що літера A і так далі, але він не, ну, варіант відповіді може трохи конфюзити, тому що всі ми знаємо, що це A, але A знаходиться під варіантом C, а C – це ж не перша літера алфавіту. Ну, коротше, пішло-поїхало. Такий трохи тонкий жарт. Сложний прикол. Окей, насправді може виглядати в якійсь мірі, що дистриб'ютор система – це все банально, нічого складного. Це
аплікація рознесена на декілька серверів, на декілька машин, які комунікують, там все в них злагоджено, якісь завалили HTTP, коротше, воно все вали, і все добре, все працює. І виглядає воно десь так. Це нормально. Проте, коли ми з ними стикаємось, якщо хтось коли-небудь стикався, там, не знаю, там, Redis, не знаю, ще щось, і починає з ним працювати, то інколи воно виглядає так. Так. В общем, все сложно. Чому так стається? Так стається через кілька причин. Перш за все, state management. Коли ми починаємо скейлити наш кластер, додавати в нього ноди, забирати з нього ноди, великою проблемою стоїть, а чи не виконувала ця нода якусь задачу, яка ще не була встигнута, ну, не була задистриб'ютена на інші ноди, інші ноди про це нічого не знають. А що, якщо на цю ноду щойно прийшли якісь мегаважливі дані, а ми його втратили, вона ще не встигла нічого зробити. Тобто є якийсь стан, який повинен шейритись і знаходитись в усьому кластері, а в нас є великі ризики, що цього не відбулося. Тобто це є проблема. Координація. Тобто приходять дані, як знати, як їх задистриб'ютити? Як знати, що це йде туди, а це сюди? Як знати, коли приходить реквест за даними? На якій ноді знаходяться ці дані? Як ці дані по мережі переганяти найоптимальнішим варіантом? Та й взагалі, коли ми будемо говорити там трошки пізніше про консенсус алгоритми, то великим питанням стоїть, а як тоді вирішувати колізії і проблеми в кластері? Тобто це теж все відноситься сюди. Ну і той ж самий full tolerance. Та, як сказати, що нода, якщо впала, вона, ну, що буде відповідь для клієнта. І так далі. Тобто це, як і люба багатомодульна система, яка працює в мережі, в неї як і з мережею можуть бути проблеми, як і затримки, так і дуже-дуже багато проблем. Тому що це не одна якась монолітна аплікація, либо впала, либо не впала. А тут багато всього, це треба моніторити, і це є складно. Тому, власне, Atomix — це є фреймворк, який багато з цих проблем, ну, наприклад, ті, які я щойно за хайлайтів на попередньому слайді, він вирішує. Тобто він вже з коробки дає якусь вам надійність того, що стейт буде шейритись. Ми поговоримо, як це робиться. Він дає якусь надійність, що це буде fault-tolerant система. Ну і пішло-поїхало. Згруп, що це є вже тулза, це такий ящик з інструментами, які ви просто берете. Там вже є якийсь набір, ви починаєте його використовувати, будуєте свою систему під свої задачі. Ну і по ходу, звісно, треба буде щось, мабуть, і допилювати, тому що він за вас бізнес-логіку не вирішить. Він дає вам набір інструментів, а ви підходите зі своєю бізнес-логікою і починаєте її вирішувати за допомогою нього. Тому давайте знайомитись з ним. Першим ділом, коли ми починаємо говорити про distributed системи, ми говоримо про кластер. Тобто це саме слово distributed, значить воно хоп і розділилося. Щось пішло кудись, щось пішло в інше місце. Значить, треба побудувати кластер. Як це робиться? З допомогою Atomix. Перше ключове слово, яке ми сьогодні вводимо, це member. Тобто в Atomix є мембери. І щоб створити цього мембера, ну, як ви вже здогадались, це той мембер, який потім буде в кластері жити. Щоб його створити, є три ключові параметри. Це ID-шка, тип і адреса. З ID-шкою все зрозуміло, це якась унікальний ідентифікатор цього мембера в кластері. З типами є два – persistent і ephemeral. Ми про них згадаємо на наступному слайді. А адреси бувають локальна і ремоутна. Тобто, якщо ви піднімаєте свою машину, от саме цю, на якій запускається цей мембер, і доєднуєте в кластер, ви створюєте локального мембера. А якщо ви хочете просто під'єднатися в кластер, або цю локального мембера доєднати в кластер, вам потрібно знати хоча б одного ремоутного, через якого ви долучитесь, і ви вивчите всю топологію. А що таке ж тоді типи? Та? І два типи. Persistent — це коли у вас є ноди, і ви не ноди, а ці мембери. І ви сказали, це є persistent мембери. От їх там, наприклад, три штуки собі створили. Вони об'єднують кластер, і вони в кластері так і залишаються. Ви можете додати ноди в будь-який момент. Тобто це розширюється рішення. Але забрати ви вже звідси не зможете persistent мембера. Тому що коли тільки кластер вивчить, що в ньому є persistent мембер, він завжди буде на нього надіятись. Чому? Тому що за допомогою persistent мемберів вирішується питання консистенції всього кластеру. Тобто, якщо б ви створили кластер, в якому немає persistent мемберів, то у вас немає консистенції тоді. У вас є availability, partition tolerance, але немає консистенції. Якщо вам потрібна консистентність даних, вам потрібно хоча б один
persistent member, тоді весь кластер знатиме, цей member завжди є в кластері, він, на нього можна надіятися, через нього можна резолвувати конфлікти, але, звісно, якщо він тільки один в кластері, з ним щось станеться, знову консистенці порушена. Ми це, до речі, будемо експериментувати сьогодні. Так от, в кластері повинно бути як мінімум один, і, не, як мінімум два і більше persistence мемберів. Вони можуть долучатись в кластер коли завгодно, але вилучити їх не можна. Як ми їх вилучаємо, кластер постійно починає опитувати, він кидає метрики, які потім можна буде моніторити. Ну, ми це все подивимося. А ephemeral – це коли цей ж самий кластер, який вже там збудований, ми можемо долучати в нього, забирати, як хочемо маніпулювати нодами. Це якраз ті ноди, які приходять нам на допомогу тоді, коли нам треба. Ми створюємо ефемерну ноду і долучаємо її в кластер, і коли ми її забираємо, кластер не свариться, він не падає, він не кидає ніяких метрик, він каже, ага, окей, без питань, прийшла, пішла, це нормально. Тобто він все одно звертає увагу тільки на persistence мембери. От така різниця між persistent і ефемерними. І для того, щоб створити мембера, є всі ми привикли до цих білдерів. Створюємо білдер, звісно, передаємо відразу ID-шку, кажемо, який це буде тип, задаємо йому адресу. В даному випадку це буде локальний у нас мембер, тому що я його стартую тут, на локальній машині. І білдаю. Все досить просто. Мембер створений, але не долучений до кластеру, не піднятий. Навіть якщо ми тільки стартуємо кластер, його ж треба тоді підняти. Окей, ми створили цей об'єкт, але цей об'єкт не є кластером, він не готовий приймати ваших реквестів і будувати кластер або долучатись в кластер. Для цього нам потрібен наступний об'єкт, який називається Atomix Instance. Це, грубо кажучи, врапер над цими мемберами, ви ж можете скільки завгодно цих мемберів створити, врапер над цими мемберами, який якраз вирішує ці всі питання комунікації, resilient, fault tolerant, ну, вся оця логіка, вона зашита якраз в цьому об'єкті. В ньому імплементація всіх цих протоколів є. Згрубше це, коли взяти оцей Atomix Instance, в нього передати кількість мемберів, передати певну конфігурацію, яку ми згадаємо буквально на наступному слайді, і тоді він готовий вже або створювати кластер, або під'єднюватись в кластер. Створювати – це означає, що ми його запускаємо, і він починає очікувати інших інстансів, які до нього доєднуються, або під'єднюємося за допомогою ремоутних мемберів, якщо такі вже існують в нашій екосистемі, можемо його під'єднати вже в існуючий кластер. От. І з точки зору коду це виглядає так, що у нас є теж білдер. Задаємо йому локальні мембери, тобто той мембер, який знаходиться на нашій локальній машині. Він може бути, може не бути. І ремоутні мембери. А от ремоутні мембери повинні бути. Якщо ви не задаєте ремоутного мембера, тобто ці with members, то це просто підніметься ваша локальна нода, ваш локальний інстанс, не під'єднаний до кластеру, ну і хіба що ви потім до нього когось доєднаєте. Щоб цей інстанс під'єднати в кластер, вам потрібно передати як мінімум один ремоутний мембер. А якщо ще на цій машині створити ще один інстанс, вам потрібен локальний мембер. Ну і після того пішла конфігурація. Management group, partition group і потім build time. Ось ці два параметри, management group і partition group, це досить важливі в екосистемі, як взагалі в distributed системах, так і в екосистемі Atomix. І ми зараз про них чуть-чуть детальніше поговоримо. Перш за все, що таке management група? Для чого вона взагалі потрібна? Як і люба система, вона має якісь свої внутрішні операції. Знову ж таки, цей стейт, про який ми згадували. Вона хендлить цей стейт, вона гарантує, що цей стейт буде distributed, і він гарантує нам fault tolerance. Тобто є якісь внутрішні комунікації, які ми на них не впливаємо. Система сама їх хендлить, тому що вона нам це гарантує з коробки. Інакше, якби ми все самі імплементовували, то нам Atomix не треба. Беремо Spring Boot і пишемо щось на ньому. Зробши менеджмент група, вона зберігає інформацію про внутрішні якісь операції самої ноди і про операції всього кластеру. Тобто, оскільки цей кластер є динамічний, ви можете його коли хоч розширяти і звужувати, тобто, значить, кожна нода володіє інформацією про весь кластер. Це знаходиться в менеджмент групі. Тобто, це є група даних про саму роботу кластера, його комунікацію і так далі. Речі, на які ви вплинути не можете. Ви туди нічого не запишете і звідти нічого не вичитаєте. Але вона є, і вона дозволяється вам конфігуритись, тому що різні групи впливають по-різному. Ми про це поговоримо згодом. Partition групи для дечого іншого. Оце якраз ті дані, які є ваші, якими ви керуєте. І я люблю цю картинку, показую її досить давно. Тобто,
Є ситуації, коли ви будуєте нерівномірний кластер, коли машинки бувають різні. Тобто є якісь потужніші, де більше пам'яті, є якісь слабші. І за допомогою partition group ви можете розділити, що кількість даних буде розподілатись, наприклад, на ці дві групи. Тут, можливо, кольори не дуже гарно підібрані, але насправді оця велика, вона трошки іншого кольору. Але я думаю, що, в принципі, видно. Тим не менш, це означає, що в нашому кластері є дві групи, і всі дані будуть рівномірно розподілятися на ці дві групи. І таким чином ваш кластер з чотирьох нод буде рівномірно навантажений, а не якась оця одна маленька нода може загинатися від ваших даних і бути гарячою точкою в вашому кластері. Для цього потрібні менеджмент і partition групи. А які взагалі тоді групи бувають? От тоді, окей, ми зрозуміли, добре, вміємо тюнати менеджмент групу, вміємо тюнати partition групу. Partition групи – це наші дані, менеджмент група – це якісь системні речі, які до яких ми доступу не маємо. Тоді для чого ми це вміємо це налагоджувати? Для того, що є два типи груп. Це є raft і primary backup. Що таке тоді взагалі цей raft і primary backup? Це є консенсус алгоритми. Хто чув про консенсус алгоритми? Є? О, є такі люди. Супер. За допомогою консенсус алгоритму якраз вирішуються різні колізії і те, як ваші дані будуть зберігатися в кластері, їхня версійність, де новіші, де старіші, яким даним довіряти, яким ні. Тобто шукається якийсь консенсус в кластері. Якщо дуже коротко, про кожен з цих алгоритмів можна реально скласти окрему доповідь, яку, до речі, я стараюся зробити на вівторок в Києві на Rockstar Night. Не знаю, чи мені дуже якісно вдасться, але дуже стараюсь. Якщо коротко, то raft, коли надходять ваші дані на цю ноду, він зберігає все через commit log. І потім якийсь робить консенсус рішення, як йому дійти, які дані правильні, які ні. Що це означає? Це означає, що commit log зберігається на вашому диску. І це означає, як тільки інформація про запис даних попала на ноду, вона не втратиться. Тобто це консистенція. А primary backup робить те ж саме, тільки в пам'яті. І далі теж досить багато різних варіантів, як вирішується саме рішення різних колізій, але тут вже є availability, partition tolerance, а там consistency і partition tolerance. Ну, може не бути availability, коли машинка впала, але консистентність є. От, отакі два варіанти, як ви можете сконфігурити свої групи. І що нам це говорить відразу? Це говорить, що raft надійний, але повільний, бо все через диск, primary backup швидкий, але ви можете порушити консистентність. І знаючи це, ви можете конфігурити свій кластер як завгодно. Окей. Які є взагалі примітиви? Тобто Atomix зводить поняття примітивів для ваших ресурсів, якими ви вмієте керувати, на базі яких ви будете будувати свої рішення. І ці примітиви є кількох типів. Є дані і є coordination примітиви. Дані – це те, що ми завжди привикли використовувати. Це якісь мапи, сети, велюси. І пішло-поїхало. Їх там багато досить. Координаційні – це, наприклад, локи. І це, наприклад, к'юшки. Так-так, локи теж є в дистриб'ютед системах. Адже якщо ми будуємо дистриб'ютед систему, яка працює як цілісний організм, інколи є потреба, щоб одні ноди зачекали на щось, поки інші ноди це вирішують. Тобто така можливість є. І вона дається з коробки, гарантується дуже багато чого, що вони будуть працювати і так далі. Як це взагалі працює? І взагалі, чому на початку ми говорили, що це є reactive framework для побудови дистриб'ютед систем? Тому що в нього є два види API-шки. Перший вид API-шки – це синхронний. І коли ми створюємо, наприклад, consistent map, ми просто використовуємо її builder, задаємо ID-шку, з якою ми потім будемо до неї доступатися. Можемо задавати, а можемо і не задавати якісь дефолтні налаштування. В даному випадку ми говоримо, що ми кешуємо 100 перших значень, а можемо і нічого не кешувати. Тобто це все лише для демо. І як ми бачимо, в даному випадку у нас синхронне API. Тобто ми будемо доступатися до цієї колекції, і кожен наш запит, наприклад, там, взяти дані або записати дані, він буде блокуючий. Ми будемо чекати, поки воно дійсно не запишеться, в залежності, який кластер ви збудували. Якщо там все в in-memory крутиться, то досить швидко. Якщо він весь там побудований на рафті, то буде досить повільно. Проте ми можемо дуже швидко зробити його асинхронним. Тобто в кінці додаємо async, ми вже отримуємо асинхронно. І всі наші операції над цією мапою вже будуть вертати Completable Future.
І будуємо асинхронну аплікацію, асайнимось на різні івенти. Власне, так побудоване демо, яке ми будемо розглядати. І проблем вже тоді не повинно бути з якимись блокуючими речами. Тобто будуємо non-blocking аплікацію. І є можливість писати кастомні примітиви. Тобто є можливості, наприклад, якийсь там blocking queue і так далі, коли вам потрібно свої якісь речі реалізувати. Їх може не бути в стандартному наборі Atomix. І ви тоді берете і пишете своєю старенькою Java 11 реалізацію кастомних примітивів. Ну, а тепер поговоримо трохи про демо. Переходимо до нашого демо. І наше демо, як вже було зрозуміло з назви, це буде битва двох мемберів, стилізована під Mortal Kombat. От, якось так воно буде виглядати. Якщо описати коротко, тобто ми піднімемо три кластер з трьох інстансів, який буде комунікувати один з одним. В нас буде суддя, який буде судити весь цей поєдинок. У нас буде два бійця, які будуть наносити один одному удари, і будемо дивитися, що з цього вийде. Ну і так, а як ми будемо бачити? В лог? Звісно, будемо читати логи, сидіти. Я пожартував. У нас буде четверта нода, є UI. Я навіть вмію писати UI, подивитись який. І ми будемо за цим всім спостерігати. Тобто дана нода, вона не буде впливати на кластер, а просто вичитувати дані, адже це дистриб'ютед системи, ми можемо до них доступитися без проблем. От. І архітектура буде десь приблизно така. Буде один Atomix Instance, який буде суддею, другий Atomix Instance, який буде бійцем. Цих інстансів ми запустимо два. І буде Atomix Instance, який буде нашим фронтендом. Все це будуть, вони будуть між собою шерити registration set. Це буде наш consistence set, згрубше, який ми вже бачили з наборі примітивів. Буде health мапа. І буде атак мапа. Тобто, коли боєць підключається, він відразу себе реєструє в сеті, каже, от я прийшов на двобій. Суддя відразу ловить цей івент і інсертає в health мапу, окей, для тебе 100% життя. А потім вони будуть по черзі в атак мапу наносити удари, а суддя буде дивитися, ага, ти наніс удар, значить в тебе мінус стільки-то хп. Все досить просто. І все це будуть різні аплікації, написані на Spring Boot. Тобто абсолютно ніякого там послідовного коду, якихось великих мейнів. Все на бінах, все як ми любимо. Даєш Spring Boot до дистриб'ютед системи. Окей, поїхали. Тепер важливо не заплутатися, що я там мав вам показати. Окей. От наші три проекти. Всього-навсього. Три проекти, а файтерів ми запустимо... Всім видно, до речі? Видно. Файтерів ми запустимо дві штуки. Тому в нас буде чотири. Кластер з чотирьох нод. Для початку давайте глянемо на нашу суддю. Хто такий? І чим живе? От. Є в нас Instance Configuration. Instance Configuration — це, як бачите, спринговий Configuration, де два біна. Один з яких, вам видно, до речі, чи трошки може збільшити? Видно. Один з яких — це наш local member, який ми створюємо. Як бачите, він буде persistent. Тобто він буде перший, хто з'являється в кластері, і надійний. Тобто всі будуть йому довіряти, всі будуть знати, що він в кластері є. Задаємо йому localhost, порт 5000, і, в принципі, все. Так з'явився наш просто member. І так. Ні, не вмію. Не вмію, тобто, ну, це ж банально, ви будуєте своє рішення, якщо вам потрібно, якщо такий кейс, як ти кажеш, розглядається, і він є там десь в реквайрментах, або ви пропускаєте і хочете це заздалегідь вирішити, то ви повинні придумати якийсь механізм, через який нода, перш ніж стартане, подивиться, вичитає порт і стартане. Тобто, якийсь там щось інше буде використовувати. Ну, це вже на ваших плечах. Сам він з коробки такого не вміє. Іншими словами, от стартує наш Atomix Instance. Задаємо якийсь там кластер name, який, до речі, не обов'язково, він може згенеритись. Задаємо нашого локального мембера, який ми сюди заінжектили, який вже попередньо був збілданий біном ось тут. І ось тут наші дві групи. Management група і partitioning група. Я спеціально вас не заводив в ніякі, скажімо так, складні речі. Тобто це є що та, що інша буде raft, оскільки ми хочемо, щоб це був якийсь надійний, скажімо так,
Ну, ми побачимо, для чого це, але ми хочемо, щоб це була надійна нода в кластері і гарантувала нам консистентність. Тобто це є Raft Partition група, одна з них системна, тому що це менеджмент група, до якої ми не маємо доступу. Що там відбувається, ми не знаємо. Інша – це дата. Це конкретно те, що ми навіть потім подивимося, куди ж ця дата потім засейвається, де ж вона буде. Якщо це ж Raft, значить десь на диску має щось з'явитися, знаєш? Ну, подивимось. Ну і звісно, є такі речі, які ви, напевно, вже знаєте, як реплікації, партиції. Це трошки out of scope цієї доповіді, але тут відразу можна це тюнити. Скільки ми хочемо партицій і тюнити саму реплікацію в межах цієї групи. От. Тим не менш, ми їх створили і це все. Потім, ну, як бачите, це вже готовий інстанс. Нічого більше, я не знаю скільки, 50 рядків коду, трохи менше, з імпортами. Небагато. Примітиви. Примітиви – це теж просто біни. Ми сюди вже… А, я, мабуть, забув сказати ключову річ. Ось тут є джойнюсь, тобто я роблю блокування. Сам Atomix, коли йому говорю старт, він повертає мені completable future. То він окей каже, я не блокуйся на мені, я собі піднімлюся, там хочеш за assign event якийсь і так далі. Я тут джойнюсь лише тому що я хочу, коли у мене контекст спринга білдається, і цей бін по факту свого створення вже спринг визнає як створений, почне його інжектати всюди, а я хочу, щоб він вже був реально створений і ініціалізований. Тобто це лише для демо, щоб в нас не виникло якихось під час демо колізій в конкуренці. Хочу, щоб все було досить послідовно, коли стартує аплікація. Потім, коли ми будемо з нею працювати, я вам покажу, ми не будемо блокувати. Це буде non-blocking аплікація в рантаймі. Коли ми створюємо примітиви, ми інжектуємо сюди Atomix. Як я вже щойно пояснив, він вже буде тут ініціалізований. І ми можемо спокійно створювати наші ресурси. Наприклад, от registration set. Тобто є якийсь в нього name, який от сюди fighter set називається. Є name, ми білдаємо його асинхронно. Так само джойнимось, тому що ми хочемо, щоб коли цей ресурс буде створений, він вже був реально готовий для обробки даних. Але вертаємо асинхронне API. Тому що потім ми будемо користуватися ним як асинхронним API-шкою. Ми не хочемо в рантаймі потім блокуватись. Ну і так всі ресурси. В принципі, це все. Якщо подивитися ще щось цікаве з судді, то це, мабуть, лісенери. Тобто, оскільки це вже в рантаймі буде нон-блокінг аплікація, значить мають надходити івенти, ми маємо на них реагувати, а не опитувати. І для прикладу, тут є там, не знаю, registration new fighter. Є listener, це, напевно, отут робиться. От, ми беремо initialize, start due, о, наприклад, listen registration set. Тобто це, звичайний, знову ж таки, компонент, який, коли стартує, просто ініціалізує аплікацію. І він каже, давай будемо слухати registration set. Йдемо сюди, і він на наш registration set додає listener. І тут вже виконується все асинхронно. Якщо подивитися, він вертає completable feature, ми вже ні на чому не блокуємося. Ми знаємо, цей сет створений, давай, додай на нього оцей listener і до побачення. А цей listener, в свою чергу, коли приходить івент, він каже, о, зареєстрував нового файтера, event entry – це якраз той об'єкт, який додався в сет. Це стрінги, це значить стрінга, яка додалася в сет. І він дивиться, чи це додавання. А, додався, значить це хтось новий. Окей, значить ми в health map-у додамо для цього ключика, для цього бійця initial значення health-ів, здоров'я, 100%. Досить просто, все. І ми ні на чому не блокуємося. Він додався, ми додали. Він додався в сет, ми додали в health map-у. Все. І так само ми робимо judging, тобто ми судимо тут трошки складніше, але насправді, коли ми бачимо insert або update attack мапи, ми просто перераховуємо здоров'я іншого опонента. Тобто насправді проста логіка, але нічого складного. Давайте подивимося в самого файтера. Файтер так само має instance configuration. Він теж створює локального мембера. Аналогічно. Тільки він же ефемерний. Тобто, якщо б ми цих мемберів додавали, вилучали в кластер, то ніхто не сварився, кластер би не впав, і все було б чудово. Так само ми повинні створити якогось вже кластер мембера. Ми знаємо, що цей кластер мембер вже є в кластері, ми через нього хочемо долучитися, вивчити топологію. І це і буде наш суддя. Ми кажемо ID-шка judge, ми знаємо, що він є persistent, і знаємо його адресу. Це те, що говорив Андрій, ми повинні знати, те питання, яке задавав Андрій, ми повинні знати, хоча б одного 100%.
Не можна надіятися на якісь, ну тут з коробки, не можна надіятися, що якщо стартане інстанс на рандомному порті, то ми зможемо вивчити топологію. Не зможете. Банально не зможете навіть в інших речах. Я там працював з Касандрою, аналогічна річ. Ви повинні знати хоча б одну сід-ноду в кластері. От повинні і все, такий requirement. Хочете, реалізуйте механізм якось вивчення топології, якийсь там сервіс Discovery конкретно під цю задачу. Можливо. Але тоді треба знати, де знаходиться сервіс Discovery. Ну, окей. Якийсь такий получився круг. І як бачите, тут же Atomix Instance створюється без конфігурації. Просто задаємо кластер name, передаємо нашого локального мембера, нашого бійця, якого ми долучаємо в кластер, і говоримо, через кого ми вивчимо топологію. Через нашу суддю, через кластер мембер. І конфігурацію не задаємо. Чому? Тому що в такому випадку вона буде наслідувана від кластеру. Ми подивимося, і ця нода подивиться і скаже, ага, у нас для менеджмент групи ось така імплементація, для партішн групи ось така імплементація. Чудово, окей, без проблем. Тобто, як бачите, конфігурувати щось потрібно лише раз. Далі ми просто створюємо і підключаємо нового інстанса. Ну і тут аналогічна вся ситуація, тобто Fighter Initializer, що він робить? От, ім'я його Scorpion. Коли він створився, register on fight. От він бере цей registration set і додає себе туди. А суддя, як ми вже бачили, побачить цей івент і створить для нього health point. В принципі, теж більше нічого тут немає. Абсолютно. Spring Boot аплікація, повірте мені. От. І в'юшка. В'юшка, не буду показувати весь код, а то будете казати, о, який ти девелопер. Фронтенд не вмієш писати. Тут все аналогічно, тобто створюємо нашого мембера в'юшки, створюємо кластер мембера, через якого ми вивчимо топологію і доєднаємося в кластер, і аналогічно джойнимося в кластер, без ніяких конфігурацій. І далі просто, як бачите, звичайна Spring Web аплікація, є контролер, є якісь наші дані, тобто є файтер, є його статус. І є сервіс, який згрубше там, коли отримує з фронтенда кол, він тут просто опитує, о, я щось навіть дебагав, просто опитує статус, більше нічого не робить. Spring Boot аплікація. Окей, давайте подивимося тепер, як воно все працює. Так? Так, це вже, оце якраз те, відповідальність за що бере на себе Atomix. Ви просто створили собі інстанс, через цей інстанс створили ресурс, колекцію якусь там, сет, і просто нею користуєтесь. І вона доступна, так. Як тільки вона створиться, як тільки вам прийде, якщо це асинхронно, то як тільки вам прийде івент про те, що от, все створилося, то можете користуватися, туди щось писати, і знаєте, що інші це будуть бачити. Вам Atomix Fault Tolerant і Partition Tolerant гарантує відразу з коробки. Тобто це якраз те, що він за вас вирішує. Коли ви будуєте дистриб'ютивну систему, ви вже за це не переживаєте, як воно буде шеритись і так далі. Ні, це різні аплікації, я просто під'єднюю, створюю інстанс. В кожній аплікації є свій Atomix Instance. От. Кожна аплікація робить такий бін в себе, під'єднюється в кластер. І потім цей бін я інжектую, наприклад, примітив configuration, десь тут, от, Atomix, я його сюди інжектую, і через нього створюю set. Ну, як бачите, я беру тут вже просто get set. Я вже не створю, я просто його get'ну і все. Я знаю, що він там є. От. Ну, якось так. Давайте подивимося, чи воно взагалі працює. Запускаємо нашого суддю, оскільки, як ми казали, це наш основний, ключовий чувак в кластері. Що зробив? Ні, воно просто було так. Розгорнуто, я розгорнув нечайно. Ну, не дуже добре вигляд. А, окей, я тобі зараз більше, не хвилюйся. Окей, якщо подивимося сюди. Так, я знаю, але для чого, якщо я presentation mode, йомаю. От, коли ми стартуємо цього нашого суддю, ми зразу бачимо, що він готовий отримувати incoming request на 5000-му порті. Це ще не стартанула Spring Boot аплікація. Spring Boot аплікація стартанула вже десь отут.
От. Оце все, що тут є, тут всякі лог-меседжі, це створення наших ресурсів. Те, що я там джойнився і обов'язково дочекався перед тим, як закінчити старт Spring Boot аплікації. Тобто, коли в мене оця вже Spring Boot аплікація запустилася, всі ресурси створені, і інстанс очікує для підключення клієнтів. Давайте подивимося, що в нас на фронтенді. На фронтенді, звісно, нічого не повинно бути, але ж ми все одно ж. Окей, ми ж українці, мусимо перевірити. Я жартую. Окей, в'юшка. Стартуємо в'юшку. Дивимося. Вона зараз має під'єднатися в кластер. Ми це повинні побачити. О, Spring Boot аплікація запустилася. Йдемо на суддю. І суддя має нам щось сказати. От, вона нам каже. Суддя побачив, що активувалася нода, а її ID-шка view. Вона є ефемерна. Всім видно, там з самого низу так просто. Є, видно. І навіть є адреса. Тепер, якщо ми рефрешуємо, о, стартанула наша в'юшка. Бачите, який я UI-щик? Сіньор UI-щик. Окей. Це проста аплікація, де по раз в секунду, після того, як я нажму цю чарівну кнопку, почнеться опитуватись бекенд. Поняли? Ви так вміли? Нажимаю, він опитується. У нас нічого немає. Кластер порожній, він нам показує. Немає файтерів. Тепер стартуємо наших файтерів. Йдемо. Так, стартуємо Sub-Zero. Поїхали. Давайте цей раз подивимося в логи, що відбувається. Один стартує. От, стартанув. Дивимося в суддю, і він теж має побачити. І тут трошки інше вже відбулося. От. Він так само побачив по своєму. Це його логи, це не мої логи. Він каже, що от, суддя говорить, там активувався мембер, Sub-Zero, траля-ля. А от оце вже спрацювали наші лісенери. Тобто наш файтер, коли додався в кластер, він взяв і в registration set записав своє ім'я. І лісенер на суді спрацював. Він побачив, о, додався в нас файтер. Треба йому заінсертати ХП. І наступна операція – це спрацював лісенер, який говорить, о, я заінсертав нове ХП. Якщо ми подивимося сюди, у нас з'явився Sub-Zero, і в нього ХП 100. Окей. А тепер давайте стартуємо Скорпіона, і якщо логи для нас вже нудно, то будемо дивитися, що відбувається на UI-ці. В теорії зараз має він з'явитись. О, він з'явився. Все, він доєднався теж до кластера. Все, наш кластер збілданий. Система цілісна, вона знає про всі інші елементи. Коли я нажимаю кнопку Fight, вони починають рандомно писати в атак мапу свої атаки. Давайте так і зробимо. Все, можеш зупинити. Там просто звичайний рандом. Там звичайний рандом. Захардкоджено, так. Коротше, так, переміг Sub-Zero. Ми зараз спробуємо це, може, відтворити. Ну, по-іншому, але тим не менш. Що в цей час відбувається в логах? Скорпіон. От почав просто атакувати з рандомними числами від 0 до 20. Повірте, там так є. Просто там не security рандом, а звичайний рандом. Тому, можливо, Sub-Zero дійсно вирішує. Але ми зараз... Да. Є в нас Sub-Zero, який так само просто наносив рандомні атаки. Можна навіть звірити. Sub-Zero наніс 2, 12, 10. Де у нас Sub-Zero? 2, 12, 10 наніс. Ну, чудесно. І в кінці п'ятерочку вліпив. О, п'ятерочка. Добре, все є. Що в цей час робила в'юшка? Нічого не робила. Взагалі-то треба було почистити, напевно. Ми зараз наступний раз, нам треба, щоб Скорпіон переміг. А що робив суддя? А отут значно більше. І от що він робив. Після того, як додався Скорпіон, він йому заінсертав health. Тобто це ми вже бачили, а от звідси почалась інша магія. Тобто першим ділом заінсертилась атака. Тобто кожен боєць спочатку заінсертав свою атаку, ну бо мапа була пуста, він заінсертав раз, після цього суддя відразу апдейтнув всім ХП. Другий заінсертав, після цього суддя апдейтнув ХП. А далі пішли тільки апдейти. Апдейт атак мапи, апдейт хелс, апдейт атак і хелс і так далі. Тобто вони перший раз заінсертали свої ресурси, а далі просто їх апдейтали, свої колекції. От, в принципі, це все, але не все з нашими експериментами. Давайте
Є дві цікаві речі, які я вам хочу просто показати. Першим ділом, це давайте все ж таки, може, виграє наш Скорпіон. Я би дуже хотів. В нього завжди є шанси на початку, але потім він стрімко програє. Ну, є всі шанси. Є, все, де, все. Бачиш? Не захардкоджено. Бо на G-конфі два рази виграв... Так, ти просто перекрутував. Окей. Кнопка інша рестарт, там було старт, тепер рестарт. Два скрипта, все. Окей, добре, логічно. Логічно. Так, тут ми почистили логи, тому ми чітко бачимо, що... Ага, напевно так не бачимо, а отак бачимо. Що Скорпіон просто наносив атаки, як і Саб-Зіро. В'юшка нічого не робила, а Джудж, наш суддя, судив. От, апдейти їхні. І тепер то, що я хотів показати, дуже важлива річ. Давайте стопнемо нашого суддю. Стопаємо. От, ну все, кластер розвалився. А суддя Persistence нода єдина в кластері, яка гарантує консистентність. Дивимося, що роблять інші ноди. Почали фейлити, що в них не працює механізм антіентропії. Це якраз той механізм, який опитує всі ноди і пробує привести кластер до консистентного стану. От, він не працює, все, весь кластер почав сваритися. Це те, що я говорю, не можна persistent ноди вилучати, а якщо по якійсь випадковій або там, не знаю, emergency situation вилетіла ця persistent нода, то ви можете аплаїти на такі логи якісь метрики, якісь альорти, і ви відразу побачите, опа, кластер на грані, скажімо так. От, воно все там падає, все повідомляє, давайте рефрешуємо, чек наший статус, і нічого не відбувається. Ну, тому що консистенції немає. Тому що іншим нодам ніхто не довіряє, бо вони всі ефемерні, у них не можуть бути справжні дані, а persistent ноди нема. Відповідно, наша в'юшка, яка її все одно, що немає, вона фейлить. Тобто вона не може доступитися. Failed connect to cluster. Хоча вони є, вони всі зараз ще досі об'єднані в кластер. Тому що як тільки я піднімлю суддю, все знову відбалансується. Ми зараз це побачимо. Але воно от все летить з екзепшенами і нічого немає. Печально. Піднімаємо нашого суддю. Дивимося. От давайте от сюди подивимося. Що станеться, коли він підніметься? Якщо щось станеться. А, ми ж закінчили. Я не то хотів показати. Давайте ще раз подивимося. Треба дані. Треба дані. А я ж почистив дані. Ні, нам треба бачити, що дані збереглися, то ми нічого, по суті, не побачили. А я хотів би, щоб ви це, от саме цей кейс, це те, що дають вам з коробочки, якщо ви правильно це імплементуєте. От, є стейт. Добре, чекай. От, ми його стопнули, рефрешуємо, дивимося, нічого немає, все добре, нічого немає, тут все падає, все по сторінки. І стартуємо суддю. І тепер дивимося. Ну, Андрій, я тут ще третій скрипт запиляв, зараз він все покаже, як має бути. Так, наш стейт зберігся, нічого, дані не втратились. Ну і як це гарантується? Так, як я вже казав, raft, 100 разів сказав, нічого не пояснив. Як бачите, ось тут створилася папочка data, так як прямо ми її і назвали. І тут є наша data і system. І от наші дані. Тут все по партиціонах. Якщо навіть знати, в якому форматі воно там все є. Оце наш commit-log, в якому є всі дані. Тобто raft гарантує нам, що все буде consistent, тобто цілісно, через те, що має цей commit-log і через нього обміняться дані. От і все. Вся магія. Добре. Повертаємося до наших слайдів. Я надіюсь, що... Та? Ах, ти мені таку шутку іспортив! Давай, кажи. Так, створюєш більше, ніж одну в кластері, все добре. Звісно, так. Якщо вона одна, то все, печалька. А якщо їх кілька, то проблем нема взагалі. Ну, але альорти почнуть сипатись для того, щоб... Ну, тому що консистентність вже порушується. Невідомо, чому вона відпала. Ну, а тепер моя шутка. Коротше, надіюсь, було цікаво. Дуже цікаво. Дуже-дуже. І оце моє любиме. Все, я старався. Батя, я старався. Окей, і кілька слів про саме тестування. Зовсім кілька, насправді, тому що дистриб'ютед системи тестувати складно. Можна писати синхронний код.
Тобто можна не використовувати асинхронне API, де треба вішатись на івенти, як тоді взагалі це все хендлити, а можна писати синхронний код і тоді пишете свої юніт-тести, які будуть виконуватись довго, піднімаючи ті всі ноди, але все по сторінки, як писали, так і пишемо далі. Плюс гарантії, що воно таки дистриб'ютед. Записали щось і прямо в наступній стрічці перевіряєте, а є воно там, через інший, наприклад, інстанс. І воно буде там, якщо все працює. Можна використовувати воркараунди. Тобто в моєму демо я тестував за допомогою воркараундів, а це неправильно. Я б назвав цей код якось, але не можна на камеру. Насправді просто ситуація така, що це окей, якщо вам треба тестувати, але не окей, якщо інші підходи. Коли це окей? Окей, коли немає якогось хорошого фреймворку, а вам потрібен асинхронний код. В мене був асинхронний код, і щоб його нормально потестувати, мені доводилось просто вішати тайм-аути. Або воно вилітає по тайм-ауту і нічого не відбулося, або воно тайм-аут прийшов, перевірило, о, дані є. Тобто все спрацювало. Ну і зовсім скоро, в липні, вийде Atomix тест, бібліотека для тестування Atomix'а. Тобто якщо конкретно говорити про цей кейс, то його можна буде потестувати валідно, прям використовуючи їхні засоби для цього. От, що було out of scope цієї презентації? Насправді досить багато. Фреймворк дуже величезний. В першу чергу було out of scope – це стендалон агенти. Тобто такі аплікації, за допомогою яких ви можете збілдати кластер, не пишучи жодної лінійки коду, просто конфігуруючи їх, запустили тут агент, там агент, в іншому місці агент, об'єднали їх в кластер і він буде працювати. Для чого це нам? Для того, щоб використовуючи REST API, ви можете з цим кластером працювати, записувати туди дані, обробляти їх і так далі, без жодної лінійки коду. Тобто запустили і користуєтесь, наприклад, якимось іншим там bash-скриптом, наприклад, або, не знаю, там постменом. І це можливо. Плюс месенджинг. Тобто під капотом є ціла платформа месенджингу, якщо у вас якась event-driven development ви використовуєте, якісь підходи, то це теж тут можливо. І профілі. Профілі якраз вони зараз релізять. В липні вийде реліз 2.1.0, там же будуть профілі. Що вони дають? Вам не треба буде конфігурити кожен мембер. Оце ти ephemeral, ти persistent, група така, група сяка. І ой. Та йомайо. Во. Тобто вам просто треба буде вказати якийсь, вибрати профіль для свого інстанса, і він сам сконфігуриться. Які там профілі будуть, мені зараз складно сказати, я це не інвестігейтав. Вони зараз дуже активно це девелоплять. Практично зараз це API, яке я показував, де ми сетали type для мембера, воно вже є deprecated. Тобто в липні, коли буде реліз, будуть вже профілі. Але API це теж лишиться, вони його трошки змінять, винесуть через інші врапери. От, тому це важливо знати. Але поки що цього немає. Те, що я використовував, щоб задемати вам, це був снапшот. Ну і якась така summary коротенька. Це просто, насправді, коли я познайомився з Atomix'ом і будував, в моєму житті склалась лише одна задача, мені треба було просто дистриб'юти таски запускати, але свої, і не використовувати там Apache Spark чи інші якісь речі, які можна, наприклад, той самий Hazelcast Jet, про який розкаже Назар. Треба було просто виконати те ж саме розсилку імейлів дуже швидко. І це спрацювало дуже, дуже файно і дуже, дуже просто. Як ви бачили, кілька рядків коду для того, щоб побудувати кластер без якихось DevOps штучок і так далі. Ну, звісно, ніхто не говорить, як це все деплоїти. Це є гнучко, тобто, як бачили, ми забирали ноди, вставляли, доставляли, дані не втрачаються, якщо все правильно сконфігурити, і ви знаєте, що ви робите взагалі. Ну і це дуже молодий фреймворк. Тобто, знову ж таки, те, що я вже казав, вже навіть зараз є дебрикейтнутий метод, який ще на gconf, коли я показую, він тільки ввівся. Я спеціально до gconf переробляв демку, тому що тільки вони ввели цю штуку, а вже зараз вони і дебрикейтять. Але це до липня. В липні буде реліз. І ви можете спокійно з липня використовувати ці речі. Якщо вам сподобалось, якщо вам це все зайшло, то вони будуть стабільними. І, до речі, long time support виходить, ця 2.1.0. І це не все. Хочу познайомити вас з одною людиною.
яка мені в свій час дуже допомогла. Це є Джордан Хальтерман. Він якраз заснував цей Atomix. Коли я почав з ним працювати, в мене там взагалі досить страшна історія і під загрозою було моя доповідь на G-Conf, тому що вони там перепиляли все, а я не був до цього готовий. Я вийшов до нього на контакт, він виявився мега відзивчивою людиною, тобто з ним було дуже приємно говорити, він мене вів в курс всіх своїх планів. І ми записали з ним коротке інтерв'ю, ми поговорили про кап-теорему, тобто як це все, як Atomix на неї лягає, які є можливості, як вона перекривається і так далі. Як Atomix взагалі резолвить конфлікти, наприклад, коли в нас кластер через networking issue був поділений на дві частини, були конкурентні операції, а потім він злився в одну. От прямо таке запитання я йому задавав, тому можете подивитися. Найближчі якісь компетітори цього ж самого Atomix, з ким він конкурує, конкуренти. Хто взагалі використовує Atomix в продакшені і якісь best practices, коли взагалі людям варто його використовувати, для чого він треба. Якщо вам це було б цікаво, є силочка, є на Ютубі відео, це я його зааплодив, можете потім подивитися, тобто ці слайди не обов'язково там фотографувати, ще щось, вони будуть викладені. От, і все, дякую.